величезний тарган повзе по стіні. Для когось це страшний сон, а для Едуарда – домашній улюбленець. І не один, а цілий тераріум. Наш герой з дитинства захоплювався екзотичними комахами, а 2006 року, випадково натрапивши на зооринок, побачив і придбав тарганів. Згодом завів павука і сусідів для нього. Павуків всього три. Павуків усього три. Це Брахіпелма альбопіломус. Брахіпелми дуже великий вид. У них в основному Бразилія ареал проживання. Нандохроматус – це ось ця панянка в нижньому тераріумі. Вона дуже норовлива. А зверху це авікулярія версіколор. Авікулярії всі яскраві види. Вони живуть на деревах, плетуть з павутини цілі нори. Чоловік розповідає, що доглядати за такими улюбленцями дуже легко. У квартирі доволі тепло для них, а щоб забезпечити вологість, можна оприскувати тераріуми водою. Годувати павуків достатньо двічі на місяць. І залишивши доступ до води, їх на довгий період можна залишати самих. Лишень подбати, щоб не втекли. Смішний случай був. Кумедний випадок стався, коли я повернувся з моря раніше за сім'ю на кілька днів, і один з павуків втік. Я три ночі його ловив. Все ж таки впіймав. Знайшов прихисток під шафою. Це було дуже весело. За ініціативи наймолодшого члена родини, вдома оселились ще двоє мешканців – краб-відлюдник та їжак. Це їжачек. Його звуть Виллі. Йому один рік. Він харчується сухим кормом та креветками. І якою б калорійною не була їжа, завдяки Давиду у тваринки достатньо рухливий спосіб життя. Зайва вага не загрожує й іншим улюбленцям. Батьки вважають, що спілкування з комахами дитині на користь. Він сміливо бере в руки тарганів, павуків. Він вам влітку розкаже про всіх комах. Він вам розкаже, де богомол, де там якась ще, ну, якісь ще маленькі звірі. Він все про все розповість. І це дуже гарно. Утримуючи екзотичних мешканців, члени цієї родини не лише здобули багато знань про природу, але й зрозуміли важливу мудрість для будь-якої людини. Коли ти любиш людину, ти повинна його любити повністю, разом з його павуками і разом з його тарганами.